Відзавтра у Дніпрі запрацюють нові комунальні автобусні маршрути. Вони курсуватимуть у найвіддаленіші райони міста. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Автобус номер 7К перевозитиме пасажирів з вулиці Андрія Сахарова до залізничного вокзалу і підсилить існуючий маршрут, який користується великим попитом. Номер 48К курсуватиме від 20-ї міської лікарні до площі Старомостової. Зазначимо, це перший міський транспорт у цьому напрямку. До цього був лише один приміський маршрут. Автобуси на цих напрямках великі, комфортабельні та пристосовані для перевезення маломобільних груп населення. У будні на кожному маршруті буде по 2 буси, у вихідні – 1. Інтервал руху – година. Точний розклад у Telegram «Розклад Дніпро-бот».